Час починати інформаційний ранок середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Одещині на місці суву ґрунту в селі Лебедівка досі шукають людей. Рятувальні роботи тривали всю ніч, повідомили в обласному ДСНС. Учора рятувальники знайшли одяг, а очевидці стверджують, що за кілька хвилин до інциденту бачили на березі подружжя з дитиною та дівчину. Нагадаю, сув ґрунту стався напередодні в обід, порода впала з 15-метрової висоти. Пляж, де зійшла земля, належить базі відпочинку «Перлина». Адміністрація закладу перевіряє всіх відпочивальників. Попередньо кажуть, у них були зайняті близько 20 номерів. Люди, які знаходились поруч, сказали нам про те, що бачили жінку, а після суву ґрунту вона пропала з поля зору. Тривають пошуки, вже знайшли речі, які, скоріш всього, вони належали відпочиваючій. Поруч розташовані 6 баз відпочинку, де адміністрація наразі проводить роботи по тому, що вони перепровіряють, чи всі люди на місці. 5 порушень режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Поблизу Золотого 4, Авдіївки, Красногорівки ворог стріляв із гранатометів та великокаліберних кулеметів. А в районі Мар'їнки та Світлодарська незаконні збройні формування запустили безпілотники. Наші оборонці їх успішно подавили, у штабі запевнили українському війську без втрат. З армійцями на передовій поспілкувався наш Станіслав Кухарчук. Його репортаж далі. Ось так село Піски щодня зустрічає гостей. Хаотичні ворожі обстріли з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Тут цілодобова практика. На поодинокі вибухи Євген навіть не реагує. Каже, ворог спеціально провокує наших бійців на вогонь у відповідь. Супротивники вже добре засвоїли. Українські вояки мовчати не будуть. Ні, звичайно, не будемо. Відповідаємо зразу вогонь на подавлення. Відкриваємо відповідь. То зразу затихають. Допомагає, звичайно. Бійці тут завжди напоготові дати відсіч знахабнілому ворогові. Аби не залишати побратимів на лінії вогню, Володимир навіть відмовився їхати до Сум за своїм дипломом. Кілька днів тому він захистився у педагогічному виші. Хотілося передати привіт всьому викладацькому складу Сумського інституту післядипломної педагогічної освіти і всім своїм однокурсникам, тому що я от тільки захистився, я прошу вибачення, що не буде мене на випуску не одіною мантією, але я завжди з вами. Уже 8-й рік Піски тримають оборону. За цей час у колись елітному передмісті Донецька ворог не залишив живого місця. Та як не дивно, у цих руїнах ще живуть люди. У Пісках наразі виживає ще 11 родин. Тікати з рідного дому люди не поспішають, хоча небезпека тут чатує на кожному кроці. Пан Іван із сином ремонтують хату, яку місяць тому з району Донецька артилерію накрили вороги. Один з двох важкокаліберних 152-міліметрових снарядів через покрівлю залетів прямо у хату. На подвір'ї чоловіка справжній музей із ворожих подарунків, які він до цього знаходив у себе в городі. Час опять слышу, где-то что-то хрюкнуло, блин. А там був Піски. Тут все нормально, тут это стабільно, нікуди не дівається. У те, що це пекло скоро закінчиться, ані місцеві жителі, ані військові вже не вірять. Адже будь-які домовленості з ворогом завжди обертаються черговими обстрілами. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер», Донеччина. Одразу кілька груп Збройних сил України проводили масштабні навчання на полігонах у Херсонській та Запорізькій областях. Авіація, кораблі, десантники, артилерія відпрацьовували відбиття ймовірного вторгнення ворожого морського десанту з боку Чорного та Азовського морів. Усе це на кордоні з тимчасово окупованим українським Кримом. Після роботи гармат українська авіація висаджує бійців на місце, щоб зачистити територію. Це десантно-штурмові війська, так звані крилаті піхотинці. Артилерісти після кількакілометрового маршу вийшли в визначені райони вогневих позицій, здійснили прив'язку та наведення на цілі, підтримували дії наших військ та наносили вогневе ураження противнику на узбережжя, катерам та кораблям противника в акваторії моря. Корабельно-катерна група наших військ, вийшовши в район формування десантів противника, наносили вогневе ураження та знищували їх цілі.
До українського війська надійшов модернізований винищувач Міг-29. Літак капітально відремонтували та оновили на Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі. Зокрема, він отримав нову авіоніку та ретельно відремонтовані двигуни. Тепер літак має збільшену точність навігації і дальність застосування автоматизованих засобів посадки. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі з офіційним візитом в Україні. Сьогодні вона зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, а також очільниками Кабміну та Верховної Ради. Після перемовин лідери двох держав проведуть прес-конференцію. Президент Філіппін обіцяє саджати до в'язниці за відмову від ковід-щеплень. У своєму телезверненні Родриго Дутерте залякував противників вакцинації, адже, за його словами, Україні нині чи не найбільший спалах інфекцій в Азії. Зі 111 мільйонів населення вакциновані заледве 2%. Стільки ж людей захворіли на коронавірус. Сам 76-річний політик щепився китайською вакциною. Натомість у Міністерстві охорони здоров'я країни наголошують, вакцинація проти коронавірусу добровільна. Медичні дрони випробували в індійському штаті Карнатака. Їх будуть використовувати для доставки медикаментів і вакцин проти ковіду у віддалені райони, адже деяких селищ автомобілями дістатися складно. Компанія-виробник безпілотників протестувала два дрони. Один з них здатен пролетіти 15 кілометрів, інший – 20. Дальність польотів таких апаратів у Індії обмежена до 450 метрів. Утім, для медичних безпілотників уряд зробив виняток. З вантажем медикаментів наш дрон подолав 2,5 кілометри за 7 хвилин. Доставив пакунок до потрібної точки, а потім повернувся назад. Загалом політ тривав менше 15 хвилин. У важкодоступних місцях безпілотники допоможуть заощадити не одну годину часу. Квебек оговтується після руйнівного торнадо, що пронісся регіоном напередодні. Смерч не летів раптово і зруйнував півсотні будинків неподалік Монреаля. Одна людина загинула. Комора, де сховався чоловік, опинилася просто на шляху смертоносного вихору. Стихія повалила дерева, позривала дахи з будинків. За даними метеослужби, швидкість вітру сягала 220 кілометрів за годину. Влада провінції обіцяє допомогти людям відновити житла. Замість сховатися у будинку, ми були заворожені, адже ніколи такого не бачили. Але потім зрозуміли, що торнадо суне просто на нас. Скрізь літали уламки, і повітря довкола нас стало синім, і було вже запізно. Я ще духу кинувся до будинку, але ще 5 секунд і все. В Австралії через нашестя мишей евакуюють в'язницю. Понад 400 засуджених та 200 співробітників виправного центру Велінгтона перевезуть до інших закладів. Грузини, що проникли до будівлі, погризли дроти електромережі та завдали значної шкоди тюремній інфраструктурі. Щоб її відновити, знадобиться близько 4 місяців. Зелений континент потерпає від небувалої навали мишей. Шкідники розмножилися завдяки хорошій погоді та щедрому врожаю. Попереднього року через посуху зменшилася популяція хижаків. Фінал Євро-2020 на лондонському Вемблі наживо зможуть побачити 60 тисяч уболівальників. Таке рішення ухвалив британський уряд. Нині на матчі пропускають до 20 тисяч глядачів через коронавірусні обмеження. Міськість стадіону вирішили збільшити, щоб Лондон не втратив права приймати півфінальні і фінальні матчі чемпіонату. У Британії нині стрімко шириться мутований коронавірус, так званий штам Дельта з Індії, і зростає захворюваність. УЄФА розглядала можливість перенести фінал Євро в інше місце, аби відвідати його могли якомога більше уболівальників. Рідкісний грушовидний діамант виставить на торги аукціонний дім Сотбіс. Камінь має вагу 101 карат. За всю історію коштовностей такого розміру з молотка пішло не більше десятка. Діамант оцінюють у 10-15 мільйонів доларів. Торги відбудуться у Гонконгу 9 липня. А заплатити за покупку можна буде і традиційними грошима, і криптовалютою. Про можливість оплатити криптовалютою давно просили наші клієнти. У нас дуже багато покупців з різних країн. Завдяки цифровим грошам ми зможемо залучити нових клієнтів, які раніше не цікавилися аукціонами, але прагнуть купувати коштовності, мистецькі твори і різноманітні старожитності. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.